Вам ніколи не здавалося, що звичайна біла футболка – це наче полотно для художника? Мені ось здалося. І знаєте, я знайшла спосіб втілити свої творчі задуми. Отже, візьмемо звичайну бавовняну білу футболку, кольорові олівці з восковою основою, фольгу, аркуш шліфувального паперу і праску. Спочатку вімкнемо художника і намалюємо на шліф папері картину на вільну тему. Тепер прокладемо всередину футболки аркуш фольги. А на лицьовий її бік шліф папір малюнком вниз. Пройдемося праскою. Наполегливо і ретельно. І ось нудна біла футболка стала шедевром хендмейду. Як? Праска розтопила воскову основу олівців, яка в надлишку залишилася на шліф папері. А пластифікатори, що також входять до складу олівців, навічно впаяли наш шедевр в бавовняну тканину. Раджу повторити. Але тільки не зі шкільними сорочками і не з маминою сукнею.